остання тема по теорії, яка нам дуже вкрай необхідна до того, як ми почнемо вирішувати задачі. Ми до цього з вами вели мову про виключно один наш емецький конструктив, правильно? Так. Да. Вона є дійсно нашою основною робочою лошадкою, але ми маємо розуміти, що у нас є ще велика купа елементів органогенів, але у нас також є велика купа елементів, які є дійсно нам корисними і подекуди необхідними. І, зокрема, нам дуже подобаються ядра зі спіном одна друга. Чому? У них виникає тільки два стани, відносно проста мультиплетність, якою легко користуватися, інтерпретувати, і воно все мінімально накладається. Так? Тому що, фактично, уявіть собі, що там спін три станів, купа, і ці сигнали все ще накладаються. Ну, ви розумієте, що інтерпретувати таку картинку доволі складно відносно нашої стандартної форми, типу N плюс 1 для ядра зі спіном одна друга. Ну, це перше. Просто так от легко працювати з ядрами зі спіном одна друга. Потім, немає квадрупольного моменту для ядра зі спіном одна друга, називається монопольними там, або дипольними, там, в залежності від літератури, як це називає. У них немає квадрупольного моменту, вони собі нормально релаксують, налаштовують спін спінної взаємодії, ми можемо читати структурну інформацію про сусідів якогось сигналу. Окей. До цього переліку, окрім 1H, належить що ще? Доволі класне ядро 19-ТО, яке, насправді, принципово майже не відрізняється за своєю чутливістю від протонного спектру. Тому що, якщо, наприклад, там робоча частота для, наприклад, на приладі 400 МГц, для протону буде 400 МГц, то для 19-ТО вона буде там 376 МГц. Трошки-трошки менше. Тому що у флору трошки менше гіромагнітне відношення порівняно з протоном. Трошки гірше намагнічується, але принципово, ну, майже так само класно. От, фтор, любимо, клас. Що ще любимо? Фос 13. Ну, 31-й фосфор, взагалі, один ізотоп, стабільний, там, 100% тут, 100% тут, все там гіромагнітне відношення. Ну, 13. Підкачало трошки у фосфора, але чутливість нормальна. Ну, і ми вимушені любити 13С. Чому? Тому що, ну, власне, хіміки-органіки працюють, власне, з органічними молекулами, які, на щастя або, на жаль, містять карбон. Так, ну і очевидно, коли ви робите якусь там нову молекулу, займаєтеся науковою роботою, вам треба написати там статтю, вам треба надати всі спектральні дані, вам треба відзняти 1H, якщо там є протони, є молекули органічні, де протонів немає. Так, можете навіть таки уявити щось. Далі, 13С, обов'язково. Якщо в молекулі є флуор, треба знімати 19-фтор. Якщо в молекулі є фосфор, треба знімати 31-й фосфор. Якщо є бор, можуть попросити зняти, але це не обов'язково внаслідок інструментальних обмежень звичайних боросилікатних ампул, які даватимуть саме по собі просто доволі значний широкий пік на спектрах. Але принципово борні спектри теж можна зняти, якісь там шукати мікропіптики у такому здоровезному бухлі. Ну, спектр нітрогену. А? Спектри нітрогену, я про це дуже коротко скажу, вони мають свою сферу застосування, але вони мають свою сферу застосування не напряму, знімаючи 14N ямер, 15N ямер. Вони мають дотичне, інколи вони допомагають у встановленні структурних особливостей, уявіть собі, якийсь гетероцикл, що містить нітроген. І там, наприклад, уявіть собі, там була типу реакція CCC біс електрофіл і NCC або NCN бінуклеофіл, якось так воно там. І воно може відбутися там, наприклад, різно по регіоселективності. Вам треба якось певним чином це підтвердити. І ми потім, десь там потім, коли будемо говорити про різні двовимірні експерименти, ми будемо вести мову, зокрема, про гетероядерні, типу там HMBC і так далі, де ми будемо шукати якісь кореляції якогось сигналу, який ми точно знайшли, з якимось нітрогеном. Тобто дотичний ефект. Раніше так, нітрогени 14N, 15N використовували для характеризації молекул, але вони кривенькі, поганенькі ці спектри, тому що з ними не дуже зручно працювати, бо нітроген зараз квадрупольний 14. Так. Мажорний ізотоп, він квадрупольний, він уширює всі сигнали, всі зв'язані сигнали десь там, воно все уширене, з ним незручно працювати нормально. 15-й нітроген, у нього спін одна друга, але його мало. Дуже мало, низька чутливість, тобто є просто велика серія недоліків. Ну мало, більше, чим C13 в природі. Ні. Ні? C13 1 1 відсоток, що 15-го нітрогену здається там 0,4 чи щось таке. 0,5. Майже 0,5. Ну, коротше. Не можна. Так.
Далі. Хоча слухав, що там ще оксиген 17, що така дана. Ну, це все ще порнографія. Ну, воно таке. Там є сульфур, можна там 33-й зробити. Ну, паладій там 130 какой-то. Ну, полтора дня. Що метало нормально знімаються спектри, хто з тим працює. Ну, типу, хто займається там якимось комплексом, то будь ласка, нічого такого немає. Нітроген ямер дуже важливий для біологів, насправді. От тут якраз я казав про хімію органічну. Якщо ми ведемо мову вже про молекулярну біологію і так далі, то якраз там різні конформаційні рухи проти гінів, а ми вам згадували, що ми конформаційно можемо щось там аналізувати, різні стани там і так далі, то якраз таки 15, ну взагалі нітроген ЄМР 14-15 для біологів якраз має свої межі застосування для вивчення, наприклад, там, конформаційних особливостей проти гінів. От, далі. Ну, коротше, от власне ми обмежуємося наразі ось цима, це те програми. Але насправді ще простіше. Оці, власне, 250 задач, приблизно, та, які у вас будуть там наступні 5 занять, вони у вас будуть 1H, 13C. Про фтор, про фосфор трошки пізніше. Особливо в наступному семестрі. Ну і так, пам'ятаємо про що у нас ще є. Власне, в загальних характеристиках ядер доволі важливо. Це наявність чого? Ну, фактично, спіну ядерного, спіну електронного. Так, от у вас трошки пізніше буде фактично ЕПР, так, електронний парамагнітний резонанс. І ви маєте пам'ятати, що на відміну від ядерного спіну, так, електронний спін, він фактично має значно більший магнітний момент. Тобто воно все релаксує там значно швидше. Ну і цей магнітний момент, він там скільки? 657-658 разів так, більше порівняно, власне, там з, наприклад, ядерним магнітним моментом протону також. Ну і не забуваємо про симметризацію оточень, тому що ну, про те, що ми з вами говорили, зокрема про нітроген, коли ми його запхаємо в якесь високосиметричне оточення, то дійсно ми тоді зменшуємо ефекти квадрупольної релаксації, можемо релаксувати якісь нормальні спінспінної взаємодії. Допоки ця квадрупольна релаксація є, все, що зв'язано з такими ядрами, все, що знаходиться поряд, зазнає значного уширення цих сигналів. Ось, власне, навіть порівняйте спектр просто звичайно про пі-ролу, так, і пі-ролу, де ми фактично зробили, виключили, бачите, в фігурних дужочках у нас означається декаплінг. Так, тобто спінспінну взаємодію з чим ми відключаємо. А от якраз бачимо, що це призводить до значного у нас уширення навіть цього протону, який зв'язаний з нітрогеном, він тепер у нас візуально видимий, тому що тут без цього декаплінгу він був значно уширений. Добре, ну от загалом ми знову-таки будемо з вами вести мову про от оці наші, так, і про 13-й карбон, який є доволі важливий. Ось. Він просто з його недоліки це не стільки родин. Але це те, що нам дійсно буде необхідне. Але ви маєте розуміти, що, зокрема, на різних контрольних роботах від Ростислава Дмитровича у вас, очевидно, може з'явитися будь-який елемент. І в цього боятися не треба. Ці всі формули мультиплетності, які я з вами вже працювали, нормально, 2N плюс 1, воно ніколи не дівається, вам просто треба враховувати спін ядер і їх гіромагнітне відношення для того, щоб інколи там треба було розрахувати якусь робочу частоту, резонансну частоту на якомусь періоді з його робочою частотою. Добре, добренько. Що відрізняє гетероядера від звичайних протонних спектрів? Ми про це вже частково говорили, тому що звичайний протонний спектр, який ви зараз знімаєте, він виглядає як ну, там, якась там вузенька. Так, щось занесло. Так, тобто якась тут така от вузенька, така знешумлена, собі така гладенька базова лінія, майже. Так. Інколи дуже часто штатно робиться там якась невеличка аподизація, там щось 0,3 Гц. Оці всі шуми, вони взагалі були мінімальні. І при цьому хто з вас бачить, наприклад, спектр карбону, фосфору, ЄМР? Що там з базовою лінією? Базова лінія вся у нас така, правда? А це пов'язано з тим, що просто для таких ядер у нас значно більший діапазон резонансних частот. Тобто, якщо для 1H ЄМР ми звикли, що це там значення хімічних слоїв, типу там від стандартних органічних молекул від 0 до там, 13, ну, якщо купнути там, в метал органіку, в елемент органіку, то від мінус там, 4 нехай буде до плюс 20. Так. Такий діапазон резонансних частот. Він доволі вузенький. На відміну від протону,
вже навіть звичайний робочий діапазон для спектрів 13С, це вже буде 250 мільйонних часток. Звичайно, наша робоча шкала, ми будемо подавати наші звичайні спектри 13С там, від 0 до 210, десь так. Інколи ми зараз побачимо випадки, коли все ж таки залазить за 0, навіть відносно звичайні молекули, і залазить значно далі від за 200. Ну, тому, от, власне, 250 для карбонів, від для флуору, ну, нормальні молекули, які, так би мовити, не надто екзотичні, це 600 мільйонних часток. Якщо враховувати вже всю екзотику, то можна розширити діапазон резонансних частот на 800 мільйонних часток. Так? От, фосфора 500, нітроген 900. Ну, давайте, власне, розбиратися. Далі. Тобто просто запам'ятали, що для гетероядер значно більше діапазон резонансних частот. Добре. Щодо констант спін-спінної взаємодії. Та ті самі закономірності, які ми з вами говорили про J1, J2, J3, J4. Вони так само називаються прямі, геміональні, біцинальні, дальні. Вони є гомоядерні, коли вони виникають між ядрами одного типу, і гетероядерні, коли вони виникають між ядрами різного типу, ізотопами різних. І ті структурні особливості, коли ми говорили, як впливає на наявність флуору на вигляд спектрів 1H ЯМР, так само і 1H впливатиме на вигляд 19-флуор ЯМР з точно ж такими константами спінспінної взаємодії, пам'ятаємо. Так, ну, тобто, ось, власне, можна уявити собі спектр з такого пентафлуороацетону, де є цефтор-3 і це H-фтор-2. Так, а, це ж повтор, вибачте, тетрафлуороацетон. Так, ми бачимо, що у нас, що 1H ЯМР спектр у нас дійсно наша флуорометильна група виглядає в вигляді дублету за константу там, 48 Гц. Внаслідок того, що ці два протони щепляться на фос в флуорі, так, і дають цю константу. А водночас, що ми ще бачимо? Так? Вибачте, це монофлуор, господі, я сліпий, вибачте, це монофлуороацетон. Так? Що оця флуорометильна група дає дублет, оця метильна група дає теж дублет, але з маленькою константою, тому що щепляться аж на цьому флуорі. Так? Добре. І водночас ми тепер знімаємо спектр 19 флуор. І ми бачимо у нас наступну закономірність. Дивіться, 47,6 Гц. Пряма, точніше, гемінальна константа H флуор. Ось вона у нас спостерігається на спектр 19 флуор з точно таким самим значенням. Тобто, яка це у нас буде мультиплетність сигналу от цього? Скажіть, будь ласка. Триплет квартетів. Це спектр 19 флуор. Так? Тобто у нас в молекулі є тільки один флуор, це означає, що це тільки його сигнал. Він у нас має J2 з цими протонами. Є скільки? 1, 2, 3, 4. Дальня, така дуже дальня константа у нас фактично. З отими протонами трьома метильної групи. Тобто оцей великий триплет з відносною інтенсивністю 1 до 2 до 1, це у нас буде внаслідок J2 флуор H. Оця дальня призводить до утворення оцих от маленьких квартетиків, тому що це взаємодія флуору з цими трьома метильними групами. Далі, фосфор, будь ласка, от така нормальна фосфорна молекула. Так? Це просто сигнал 1H ЯМР от цієї фактично метильної групки. Вона одна, це три ізохронні протони, але при цьому вони виглядають як дублети. Це просто спотворення базової лінії. Дублет внаслідок наявності J2 константи спінної взаємодії H фосфор зі значенням 16 Гц. Якщо ми знімаємо 31 фосфор, то один фосфор він відчуває спінну взаємодію з трьома еквівалентними протонами, 3 плюс 1 квартет. Добре, тобто в цілому закономірності ті самі. Про 13С, конкретно про нашу 13С, і що ми тут очікуємо, і що вам треба знати для вирішення задач вже фактично на наступний раз. Зараз поговоримо про особливості спектрів 13С. Так. В чому проблема? Низький природний міст. 1,1%, правда? Спін. Одна друга. Підходить два стани. Як порахувати фактично резонансну частоту для 13С на якомусь робочому приводі з робочою частотою? Ну, значить, у нас там, я точно зараз приблизне значення. Гіромагнітне відношення для 1H. Там 26 з копійками. Так. Нехай буде 26 з копійками. Все.
для гермогенітри дошення Т13С це буде 6,5. Якщо 26 поділити на 6,5, 6,5 на 2 – 13, 6,5 на 4 – 26. Тобто 26 поділити на 6,5 – це дійсно буде 4. Якщо взяти поділити оце гермогенітри дошення на це гермогенітри дошення. Тобто, тепер ми можемо дуже легко порахувати робочу резонансну частоту на приладі з якоюсь робочою частотою. Ми кажемо, що прилад на 400 МГц у нас є. Це означає, що протони 1H там матимуть резонансну частоту 400 МГц. Карбони матимуть резонансну частоту на приладі з такою робочою частотою в 4 рази менше. Тобто 400 на приладі 400 ми зніматимемо 13С на резонансній частоті в 100 МГц. На приладі 500 з якою робочою частотою? 125, ну там насправді 126, воно трошки там більше йде. 600, 150, 151 насправді. Ну це якщо точне значення взяти. От. Тобто там 101, 126 і 151. Дійсно. Так, ну і тепер поговоримо конкретно про проблему цього низького природного вмісту. І де ми його спостерігаємо? Ми про це вже казали. Ми згадували, що ми бачимо пряму J1, 1H13C на звичайних спектрах 1HMM. Щоразу для будь-якої групи, правда? Тому що біля кожного сигналу, який ми знімаємо, у нас завжди є оці піптики. Ці піптики, вони називаються ізотопними сателітами, які якраз таки і зумовлені наявністю оцих дублетів прямої константи спільної взаємодії 1H13C. Їх відносна інтенсивність оцього здоровезного піку буде там 0,55% кожної цієї компоненти справа і зліва на вогниковій відстані. Пам'ятаємо, так? Це знову таки те, що як у нас впливає 13C. Ну от, зокрема, якщо ми відзнімемо там спектр фактично етилоїодиду, так, ми будемо бачити основний сигнал, там, наприклад, триплет, так, якоїсь оцієї групки CH2 там, біля Це власне метильну групу буде сигнал. Тобто ця стрілочка вона не сюди має йти, а сюди. Фактично, що ми тут бачимо? Що цей от триплет, він у нас замовлений один основний сигнал, який ми бачимо на звичайних спектрах 1HMR. Це від ізотопу меру, який вмістить виключно 12-й карбон. А оці фактично триплетики маленькі, це ті ізотопомери, які містять тепер у нас що 13-й карбон і відчувають з ним пряму спільну взаємодію. Це перше. Друге. Ну, тобто, вірогідність знайти, коли ви знімаєте спектр просто 13-СМР, уявіть собі, так? От, наприклад, цього ж етилоїодиду. У вас є звичайний етилоїодид, його там 98,9%, так? І у вас фактично є що ще? Отакий етилоїодид, так, 12, і навпаки етилоїодид. Маєте зрозуміти наступне. Знімаючи спектр 13C-YML, ви фіксуєте просто одиничні випадки. Конкретно ось по цю молекулу. Конкретно ось по цю молекулу. Тому що вірогідність знайти два карбони 13 поряд один з одним є дуже-дуже малою. Через це пряму спін-спіном взаємодію 13C-13SPC на спектрах 13C-YMR ми спостерігати що? Не будемо. Тобто ми фіксуємо виключно сигнали 13C від окремих молекул, де вірогідність знайти фактично такі от ізотопомери дуже-дуже-дуже мало. Це перше, що ви маєте зрозуміти. Так виглядає звичайний спектр 13C, до якого ви звикли. І він зазвичай просто підписаний як 13C. Тобто етилоацетат, нічого немає, ми вже цілком можемо тут спрогнозувати певні особливості структурні, якось співвіднести сигнал. Давайте, можливо, це спробуємо зробити. У нас сумарно є 4 карбони. Всі згодні? Так. Отут якраз треба вже навчитися бачити, що карбонільні групи, так, зокрема. Тому що на спектрах 1HMR ми їх не бачили, окрім альдегідів. Так? А водночас тут ми вже починаємо бачити нормально ці карбони, карбонільні групи. Давайте якось спробуємо спрогнозувати, який сигнал до якого структурного формату у нас відноситься. Давайте почнемо зі стрибкового поля. О, ви вже інтуїтивно відчуваєте, що тут закономірності так само. Справа завжди у нас буде сильна область, області, де електронних бустинних на ядрах буде багато.
А зліва у нас такий образ буде, область буде слабке поле, де електронних усилень на ядрах мало. Це абсолютно та закономірність, яка у нас працювала і в 1HML, і працює на гетероядрах. Абсолютно нормально. Так, дійсно, це у нас буде ось оця карбонільний карбон, так? Це дійсно буде він, фактично тому, що він зв'язаний з дуже електронегативним оксигеном. Де закримуючий ефект? Чудово. Далі. Це H2 біля оксигену. Знову таки, дуже сильний, власне, дезекрануючий вплив атома оксигену. І це у нас буде CH2 етильна. Ну а далі, фактично, у нас є дві метильні групи, і ви вже можете передбачити, де хто яка. Ну так, оця біля карбонільної? Ні. Оця CH3 буде біля CH2, це етильна. А оце біля карбонільної. Тобто у нас знову виникає ось такий от, власне, певні закономірності. Про шкалу дещо пізніше поговоримо. Але про вигляд спектру. От ми знімали такі звичайні, ну, власне, 13C-ямер, але куди у нас, власне, ділася наша пряма спільна взаємодія 1H13C, власне, про яку ми говорили ось тут. Вона ж чомусь у нас видима на 1H-ямер спектру. Тобто де вона ділася на 13C? Чому, власне, ось цей сигнал у нас не є триплетом, а оці сигнали не є квартетами. Внаслідок прямої спільної взаємодії 1H, абсолютно правильно, це, про це ми вже говорили, ми спеціально це відключаємо. Ми застосовуємо для звичайного зняття спектру 13C рутинного декаплінг 1H-ЯМР. Так? Ми спеціально виключаємо спільну взаємодію 13C-1H пряму. Для чого? Для того, щоб покращити співвідношення сигнал-шум, покращити чутливість експерименту і так далі. Тому що, ну, по-перше, ви маєте розуміти, що мультиплетна структура – це був колись синглет, який порвало на кілька частин. Коли ми відключаємо цю спільну взаємодію, ми ці компоненти по факту сумуємо в один якийсь сигнал. Він тепер значно краще у нас виділятиметься на фоні базової лінії зашумленої. А зашумлена базова лінія, вона поз'їдає ці маленькі компоненти, які майже завжди. Це перше. Тобто ми спочатку просто підсумовуємо ці всі штуки. Далі. Ми ще насправді застосовуємо ядерний ефект Оверхауса. Він нам доволі тут допомагає. Ядерний ефект Оверхауса – це резонансне перенесення на намагніченості між ядрами. Ми спеціально його застосовуємо відносно протонів, які намагнічуються нормально, а далі ця намагніченість може сунутися на карбон, який з ними зв'язаний, і ще додатково підвищити інтенсивність сигналу. Але очевидно, що це працює дуже круто для CH3, де є три протони, які класно намагнічуються. Для CH2, де є два протони, які класно намагнічуються. Для CH вже трошки гірше і не працює нормально. Для чого? Для четвертинних протонів. Вони, карбонів, для четвертинних карбонів. Карбони, які не зв'язані з протонами, зазвичай завжди виглядають дуже мало інтенсивно, і ми навіть це бачили на спектрах етилоацетату. Ви маєте зрозуміти, що четвертинні карбони завжди дуже-дуже-дуже малесенькі. Окей. Ну, інколи, все ж таки, ви бачите, як відрізняються вони спектри без декаплінгу, так? Тобто, все зняти звичайні спектри, і тут у нас видимі всі константи спільної взаємодії прямі карбонів з зв'язаними з ними протонами. Але ви бачите, що? Ну, співвідношення сигнал шум. Ну, тут, насправді, ще плюс-мінус нормально, бо тут вже виникає питання щодо цього квартету. Чи оця компонента належить, власне, до цього сигналу, чи це вже якийсь шум. Ну, і бачите, як у нас відрізняється спектр, коли ми відключаємо, власне, спільну взаємодію. Це дозволяє нам брати значно менше зразка, по-перше, а по-друге, економити час, тому що звичайно, 13C-ямер з низькою чутливістю треба випрошувати, власне, на цей 1,1% цих молекул. Треба просити, щоб, так би мовити, їх відзняти нормально. Це все займає час. Для того, щоб пришвидшити експеримент, це робиться спеціально. Далі. Що тут ще, власне, є таке характерне? Оця, власне, спільна взаємодія інколи все ж таки застосовується, і вона обов'язково у вас буде в задачах, в деяких випадках у вас будуть додатково наведені спектри, де наявна спільна взаємодія пряма 1H13C. Є певне там характерне значення, тому що ця, власне, пряма спільна взаємодія карбон-протон, для SP3 гібридизованих карбонів, це там середня значення 125, і бачите, це значення дещо збільшується
власне, гібридизацію. Де СП2 160, де СП буде 200. От. Електронно-негативні замісники, вони, як не дивно, збільшують спецфінову взаємодію цю пряму. Електропозитивні, навпаки, зменшують. От. А як відбувається цей декаплінг? Про це вже коли підемо там, подивимося на прилад, ви маєте просто розуміти, що є декілька варіантів того, як ми записуємо наше ядро X, в нашому випадку це 13, це ми подаємо якийсь імпульс і фіксуємо спад вільної індукції. І у нас або весь час є просто резонансна частота зашумлення повністю протонів, де їх відключення, або певний якийсь певний проміжок часу застосовується, або до фіксації спаду вільної індукції, або після фіксації спаду вільної індукції, або, от бачите, коротенький період P. Це все різні імпульсні послідовності, вони, кожна з них має певні переваги та недоліки, про це трошки пізніше. Але ви маєте зрозуміти просто одну класичну, так званий broadband decoupling, так, широкосмуговий decoupling, broadband. Це коли у нас є 13C, на систему починає діяти задовго до імпульсу 13C, починає діяти резонансна частота 1H. Ми таким чином, типу, як вводимо в резонанс, все там намагнічуємо і так далі. Потім подаємо короткий імпульс, який характерний саме для 13C, і починаємо фіксувати спад вільної індукції для 13C. Але при цьому 1H, резонансна частота, у нас діє постійно. Таким чином у нас знову-таки відключається спінна взаємодія 1H-13C, тому що тепер всі 1H заселеності вирівняні, немає ніякої різниці енергетичної, тому 13C не відчуває. Там протон по полю чи проти полю. Приємно, так? Знову-таки, інколи дозволяє там встановити певні структурні особливості для молекул. Це потім просто подивитися, власне, як у нас відрізняється 13C з декаплінгом і без декаплінгу. І що хотілося наголосити? Уявіть собі, що це ми просто зняли звичайний спектр 13C. Без додаткових експериментів. Ви бачите, власне, ну це ще відносно непогано тут все читається. Це сполуки взяло просто дофіга і знімало голову. Тому що, ну, знімали скани, 100 сканів, 10 разів покращили співвідношення сигналу шуму. Далі, ми тепер що робимо? Запускаємо ядерний ефект Оверхаузера, фактично підвищилася відносна інтенсивність компонентів. Відключили спільну взаємодію з протонами, бачите, що одразу у вас виросла абсолютна інтенсивність цих сигналів, вони тепер значно легше читаються, і ми тепер можемо доволі легко порахувати відносну кількість нееквівалентних карбонів. Що в цілому нам і треба? Підтвердити, що всі карбони на місці, так? Ну і останній експеримент, це фактично, коли у нас і декатен, і ядерний ефект Оверхаузера, бачите, наскільки підвищується абсолютно інтенсивність всіх компонентів. Так, щодо констант спінної взаємодії, давайте буквально я ще 7 хвилин все розповім, і все, і... І контроль, так? Ні. Вже наступного разу, давайте, повноцінно. Щодо констант спінної взаємодії, як я казав, це є певні кореляції для прямої констанції спільної взаємодії від СП3, СП2 і СП карбону, там дійсно 125, 160, там таке 250 середнє значення. Далі, J2, карбон і десь там через карбон є протон. Тут є певні такі кореляції і відсутності цих кореляцій залежності від карбону, але що ви маєте розуміти вже? І J2, і J3 значно менші за своїм абсолютним значенням порівняно з J1. Якщо J1 це сотні Гц, то J2, J3 це, ну, на кращому випадку, десятки Гц. Так? Там є випадки, де у нас є залежності від торсійного кута, але дуже часто вони дійсно є неочевидними. Тобто, така система, де ми спостерігаємо як функціональну константу спеціальної взаємодії, там теж є щось подібне до кривої Карпуса, є залежності від торсійного кута, але знову-таки за цим ви працюватимете дуже-дуже-дуже рідко. І воно там реально десь допомагає для встановлення структурних особливостей. Ось, наприклад, в такому якомусь норборнання, де у нас фактично є що? Оці протони, які стирчать вгору, ці протони, які стирчать вниз. І таким чином ми дійсно можемо визначати якісь там константи от карбонів і з протонами, які знаходяться на відстані 2-3 хімічних зв'язків. І саме з цієї причини тут у нас спостерігається, бачите, які значні мультиплетності цих сигналів. Добре. Ну, тепер щодо екранування, дезекранування. Які у нас тут є характеристики? Ну, очевидно, що коли ми додаємо електрон акцепторну групу, ми дуже починаємо все ставити. Тут кореляції доволі подібні до того, які ми малювали в 1HMR. Щось найбільш електронегативне, там
нітро групу, сифонів хлорид і так далі. Вони дійсно будуть стягувати якусь навчальну мобільну групу дуже сильно. Так, зараз ми пропишемо певні такі от особливості. Є несподівані ефекти тут. Пам'ятаєте, як у нас було, наприклад, дихлорометан, хлороформ. Ні, давайте так, метилхлорид, дихлорометан, хлороформ. Пам'ятаємо, що у нас стабільно збільшилося значення хімічного силу 1HMR. Так, там, приблизно там на 2 з копійками. Ну, давайте подивимось метилбромід, диметил, бромоформ і тетрабромометан. 10, 22, 12, мінус 29. Тут включається ефект важкого атому, так званий. На спектрах оцей, власне, власне карбон, атоми, які зв'язані з іншими атомами, і їх велика кількість, воно призводить до додаткового екранування, як не дивно. Тобто карбон, коли він обліплений великою кількістю важких ядер, він як додатково екранується від зовнішнього середовища, і він значення хімічного силу починає навпаки зростати. Для тетрайоду метану мінус 290 мільйонних часток. Тому що карбон обліплений чотирма йодами, він дуже сильно, так би мовити, формально захищений від зовнішнього цього магнітного середовища, він дуже сильно екранований. Його треба значну енергію йому надати, власне, щоб його там розтрясти. Ось така доволі цікава нелінійна закономірність у нас може спостерігатися якраз таки на цих спектрах. І цим якраз умовлено те, що у нас різні йодопохідні, особливо там ди-йодопохідні, вони всі починають залазити кудись у дуже сильну-сильну область. А фторами? Ні, з фторами це так не працює. З фторами це звичайне маленьке ядро, навіть менше, ніж карбон. Там буде лінійна. Там лінійна залежність. Більше фторів, слабше було. Тому що ну, маленьке ядро і менше закриває. Тут, очевидно, у нас є теж кореляційні діаграми. Вам треба запам'ятати дуже просту. І вона інтуїтивно дуже зрозуміла. Їх є велика кількість в літературі. Є ось така, власне, кореляційна діаграма, ось така кореляційна діаграма, ось така кореляційна діаграма. От давайте, власне, десь ось такою попрацюємо. Вона є, так мовити, візуально дещо найкращою. 0,200. Візьмемо так. Ну, приблизно так. Це у нас буде 50, 100, 150. Від 0 до 50 спостерігається карбон та спектри гібридизовані. Від 50 до 100 спостерігається карбон та спектри гібридизовані, але які при цьому зв'язані з гетеролами. Ну, тобто фактично якісь там СО, так, щось там СН, таке. Це грубо кажучи. Від 100 до 150 карбони СП2 гібридизовані, алкенові, ароматичні. Ну і очевидно, що знову тут у нас вилазить цей конус анізотропії магнітної. Так? І знову у нас є нелінійна залежність від гібридизації. І ми очікуємо, що значення хімічного силу для карбонів СП гібридизовані, воно якраз десь там буде в межі 70-80. Ну. Водночас ще доволі характерним значенням є типу 110-120. Це СН нітрині. Ну, це про потрійні звичайно. Дуже характерною є область заведення значення 180. Дуже-дуже чітке значення. До 180. Від 160 до 180 спостерігаються аміди та естери. Це карбон, фактично, який у нас там є естерного типу, або карбон амідного типу. Після 180, от 180, це така стандартна карбонова кислота. І так далі, альдегіди, кетони. А це та шкала, яку треба запам'ятати. Знову таки, більш заміщений карбон, трошки сильніше, слабше, трошки більше значення хімічного силу. І забігаючи наперед, насправді отак от, 13С, воно дозволяє встановити вам наявність функціональних груп. Доволі непогано. Що ще? Ще спектрометричні печати.
І ще, насправді, і 13C. 13C зараз майже повністю заміняє час спектроскопію, власне, у визначенні функціонального. Але от цю діаграму, спробуйте якось запам'ятати. Тут відносно все просто. Що там? У нас там якась гармонійна губа львівська 17-15. Так, воно дуже часто буде спостерігатися. І всякі там такі похідні карбонові кислоти. Нітрил виділяється дуже інтенсивно, це там 200. Так, потім аліфатика, це у нас до 3000, ароматика після 3000. ОСЧ, НСЧ, уширені такі от соплі, власне, в області там 3200 і плюс. Так, ви спробуйте це запам'ятати, вам буде потім це ще буде розповідати весь семестр, але це буде наступний семестр. Але зараз ви вже будете бачити задачі по цим методам. І дуже-дуже коротко. Тепер про розчинники в цілому на 13C, як вони виглядають, подивитися там в цілому мультиплетності, які ми розглядали. Дуже коротко про те, що буде у вас задача. Це додаткові спектри 13C, які у нас є. У нас є спектри APT і DEPT спектри, так звані. APT спектри – це фактично тест, не зв'язаний протон. Так? Теж протон тест. Що тут треба запам'ятати? У нас карбони, в залежності від кількості протонів, набувають якусь фазу. Позитивну, негативну, тут, до речі, це залежить тільки від оператора. Тут немає якоїсь чіткої закономірності. Дивіться. Це H3 і це H, тобто карбони, які мають непарну кількість протонів, вони можуть опинитися типу у позитивній фазі, типу дивитися вгору. Водночас карбон четвертинний і металева планочка це H2 у негативній фазі. Де знаходиться позитивна, де знаходиться негативна, немає чіткої закономірності, це тільки залежить від оператора. Я можу зробити так, можу зробити так. Але ви маєте розуміти, що це H і це H3. В APT дивляться в одну сторону, четвертинний карбон і CH2 дивляться в іншу сторону. Що, як, де, по чому? Інструментально це робиться там, ну, просто імпульсними послідовностями. Ладно. Ні, про це трошки все пізніше. Вони набувають просто оцю різну фазу. Як саме розміщена ця фаза, це тільки оператор вирішує. Тобто ви маєте просто зрозуміти. І ще є один дуже споріднений експеримент до APT, це DEPT експеримент. Чим вони відрізняються? Та так само, це H і це H3 в депті дивиться вгору, це H2 дивиться вниз, а четвертинний карбон зникає. APT і депті дуже часто у вас будуть в задачах, от вже ви їх побачите, от буквально роблячи домашню роботу. От. Якось так. Так, ну, депти насправді, ви бачите, дивіться імпульсні послідовності типу депт 45, це 45 градусний імпульс, депт 90-90 градусний імпульс, депт 135 градусний імпульс, чим вони відрізняються? Депт 45 – це H, це H2, це H3 в позитивну фазу, депт 40 – це H2, це H3, бачите, що вони, індивідуація їх там неповне подавлення, бо видимо тільки це H. Тобто, залежно від того, який імпульс подаємо, ми фіксуємо тільки якийсь один тип карбонів. В депті 135 якраз це аж три позитивні, це аж два у негативні. Це, власне, те, що ви будете бачити найчастіше. Просто специфічні імпульсні послідовності, які повертають на певний. Наразі от вам на якісному рівні це те, що треба запам'ятати. APT – це аж, це аж три. В одну сторону – це аж два, це четвертинний вниз. Депт – четвертини зникає. Запам'ятайте якось так. APT – менше літер, більше сигналів. Депт – більше літер, менше сигналів. Означає, що четвертини зникає. Тому що плутається дуже багато, я і сам тебе запам'ятаю. Ладненько, все. Наступний раз контроль.